Доброго дня, вельмишановні слухачі! Вас вітає кафедра загальної практики сімейної медицини та внутрішніх хвороб. Я асистент Стецюк Ірина Олегівна. І сьогодні я рада представити вашій увазі лекцію на тему «Дифузні захворювання сполучної тканини, ревматоїдний артрит, деформуючий остеоартроз, хвороба Бєхтєрєва, принципи діагностики, лікування, профілактики та фізичної реабілітації». План сьогоднішньої лекції. Ревматоїдний артрит. Визначення, етіологія, патогенез, класифікація, клінічна картина, діагностика, лікування та профілактика. Деформуючий остеоартрит. Визначення, етіологія, патогенез, класифікація, клінічна картина, діагностика, лікування, профілактика. Хвороба Бєхтєрєва. Визначення, етіологія, патогенез, класифікація, клінічна картина, діагностика, лікування, профілактика. Також ми розберемо основні питання фізичної реабілітації при дифузних захворюваннях сполучної тканини. Метою сьогоднішньої лекції є знати ключові ланки патогенезу, клінічну класифікацію та типові клінічні прояви дифузних захворювань сполучної тканини, оволодіти методами лабораторної та інструментальної діагностики дифузних захворювань сполучної тканини, знати основні принципи лікування та надання невідкладної допомоги лікарям-фізіотерапевтам у разі виникнення ускладнень дифузних захворювань сполучної тканини, знати загальні основи фізичної реабілітації хворих із використанням різних методів і методик лікувальної фізичної культури. Основні поняття сьогоднішньої лекції. Ревматоїдний артрит – це хронічне системне захворювання сполучної тканини імунного генезу та невідомої етіології, яке характеризується неспецифічним симетричним артритом, позасуглобовими змінами та системними симптомами, та призводить до інвалідності і передчасної смерті. Деформуючий остеоартроз – це захворювання, що виникає внаслідок дії біологічних і механічних факторів, які дестабілізують пов'язані між собою процеси деградації і утворення суглобового хряща і субхондрального шару кістки, та остаточно вражають усі тканини суглоба. Анкілозуючий спондилоартрит – це хронічний, переважно прогресуючий запальний процес невідомої етіології, що вражає головним чином крижово-клубові суглоби, суглоби хребта, фіброзні кільця і зв'язки хребта, що призводить до їх поступового анкілозу. Ревматоїдний артрит – це хронічне системне захворювання сполучної тканини імунного генезу та невідомої етіології, яке характеризується неспецифічним симетричним артритом, позасуглобовими змінами та системними симптомами та призводить до інвалідності та передчасної смерті. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок, що зображений на даному слайді. Це деформація кінцівок, яка викликана ревматоїдним артритом. Етіологія ревматоїдного артриту достеменно невідома. Імовірні етіологічні чинники – це генетичні. Доведена кореляція між розвитком хворобами – та антигени гістосумісності HLA-DR1 та 4. Інфекційні – вірус Епштейна-Бар, парвовірус, цитомегаловірус, мікоплазма. До чинників ризику відносять такі – жіноча стать, вік 45 років і старше, спадкова схильність, наявність супутніх хвороб, таких як носоглоткова інфекція, вроджені дефекти кістково-суглобової системи. У випадку інфекційної етіології патогенез виділення суперантигену мікроорганізмом, який зв'язується з молекулами комплексу гістосумісності HLA-DR. Це стимулює клітинну і гуморальну аутоімунну відповідь. Після запуску імунної реакції запалення підтримується і прогресує завдяки наявності синовіїту, інфільтрації нейтрофілами, Т-лімфоцитами, хелперами, кілерами, супресорами, Б-лімфоцитами, макрофагами, що призводить до розростання синовіальної тканини з формуванням пануса і ознаками агресивного росту,
руйнуванням суглобових кісток виникають ерозії та хряща. На термінальній стадії виникають деформація та анкілоз суглобів, що призводить до інвалідизації пацієнтів. Яка ж класифікація ревматоїдного артриту? Залежно від наявності чи відсутності сировиці аутоантитіл ревматоїдного фактору класу імуноглобулінів М або антитіл до циклічних цитрулінових пептидів, так звані анти-ЦЦП-антитіла, розрізнають серопозитивну або серонегативну форми захворювання. Також ревматоїдний артрит класифікує згідно ураження суглобів, наявності показників гострої фази, таких як рівень цереактивного білка та швидкості сідання еритроцитів, і тривалістю симптомів. Клінічна картина ревматоїдного артриту наступна. Хвороба часто починається підгостро чи гостро. До ранніх симптомів належить швидка втомлюваність, підвищена пітливість, субфебрильна температура, втрата маси тіла чи поганий апетит, ранкова скутість суглобів кистей, болючість при пальпації суглобів кистей, особливо п'ясково-фалангових суглобів, підвищена чутливість до холоду, гіпергідроз долонь. Суглобовий синдром. У більшості хворих на ревматоїдний артрит має перебіг без системних уражень. Для нього характерне симетричне ураження п'ясково-фалангових, проксимальних міжфалангових суглобів, других-четвертих плесно-фалангових, пізніше колінних, променозап'ясткових та інших суглобів. Симптоми запалення, такі як біль, почервоніння, припухлість, обмеження рухливості у суглобі, наростають поступово протягом 1-2 тижнів. Типове відчуття тривалої ранкової скутості та посилення болю в другій половині дня. Пізніше на перший план виступає прогресуюча деформація суглобів за рахунок периартикулярних тканин. Прилеглі м'язи атрофуються, розвиваються згинальні контрактури, неухильно наростає фіброзне, а пізніше кісткове анкілозування до повної фіксації суглобів. З'являються типові деформації суглобів, так звані ласти мержа, це ульнарна девіація кистей, відхилення першого четвертих пальців у п'ясково-фалангових суглобах у ліктьовий бік. Лебедина шия – це згинальна контрактура п'ясково-фалангових суглобів, перерозгинання проксимальних міжфалангових суглобах і згинання ніктьових фаланг. Бутоньєрка – стійке згинання проксимальних міжфалангових суглобів і розгинання дистальних. У хворих на ревматоїдний артрит також можуть з'являтися ревматоїдні вузлики. Це підшкірні, неболючі, на розгинальній поверхні, переважно на передпліччях, також в ділянках з вищим ризиком стиснення, наприклад, сідниці, у зв'язках, над суглобами. Також вони можуть виникати у внутрішніх органах. На даному слайді представлений малюнок, на якому зображені найбільш розповсюджені місця виникнення ревматоїдних вузлів. Для клінічної картини ревматоїдного артриту також характерна наявність системного ураження. Ураження м'язів – це атрофія, насамперед міжостистих м'язів тенера і гіпотенера. Ураження серозних оболонок, виникнення полісерозиту, плевриту, перикардиту у вигляді сухого, адгезивного, ріжеексудативного. Ураження нирок, амілоїдоз, вогнищевий гломерулонефрит, мембранозний або мембранозно-проліферативний, і пієвонефрит. Ураження серця, міокардіодистрофія, ревматоїдний кардит із формуванням вади серця, частіше виникнення недостатності клапанів. Ревматоїдний васкуліт, множинні екхімози, поліморфний висип, іноді геморагічного характеру, носові та маткові кровотечі, абдомінальні і церебральні синдроми, гангрена кінчиків пальців – це дигітальний васкуліт. Ураження легень – хронічна інтерстиційна пневмонія з частими рецидивами в період артриту. Іноді – вогнищевий фіброзний альвеоліт. Ураження нервової системи – ревматоїда нейропатія. Ураження очей – ірид, іридоцикліт із переходом у катаракту, склерит,
епісклерит – ураження шлунково-кишкового тракту, пов'язані з розвитком амілоїдозу травного тракту, гіпоацидний гастрит, синдром мальабсорбції та мальдегістії. Що ж в себе включає діагностика ревматоїдного артриту? По-перше, це лабораторні дослідження. Виявляється рівень швидкості сідання еритроцитів більше, ніж 30 мм на годину. Підвищена концентрація фібриногену та цереактивного білка. Нормоцитарна і гіпохромна анемія. Незначний лейкоцитоз із незміненою лейкограмою. Тромбоцитоз при дуже активній формі захворювання або тромбоцитопенія. Може бути як медикаментозне ускладнення. Підвищення концентрації альфа-1 та альфа-2 глобуліну в плазмі. У крові ревматоїдний фактор класу імуноглобуліну М більше ніж у 70% хворих. Високий титр корелює з швидкою деструкцією суглобів та розвитком позасуглобових змін. Рівень антиЦЦП-антитіл при ревматоїдному артриті вище ніж 50%, специфічність 98%. Присутні більше ніж у 40% хворих без підвищення ревматоїдного фактору. Погіршують прогноз так, як і ревматоїдний фактор. Являється передвісником швидкої деструкції суглобів. Наступне дослідження, яке слід проводити при ревматоїдному артриті, це дослідження синовіальної рідини. Запальна рідина, підвищений рівень ревматоїдного фактору. Його ще може не бути в крові, а він уже виявляється у складі синовіальної рідини. Можливі рагоцити – це нейтрофіли, макрофаги, моноцити або синовіоцити, які фагоцитували імунні комплекси. До діагностики також належить візуаліційна діагностика, рентгенографія суглобів. Зміни, що спостерігаються при рентгенографії, залежать від стадії захворювання. Зверніть, будь ласка, увагу на таблицю, яка відображає основні 4 стадії змін при ревматоїдному артриті. Перша стадія – це початкова. Зазвичай виявляються радіологічно навколосуглобовий остеопороз, атрофія м'язів, навколосуглобові ураження, деформація суглобів, танкі ось суглобів на даній стадії ще відсутні. На другій стадії або стадії помірно виражених змін виявляється навколосуглобовий остеопороз, але до нього також додається звуження суглобових щілин. В сусідстві уражених суглобів виявляється атрофія м'язів. До навколосуглобових уражень відносяться вузлики та тендиніт. При третій стадії, стадії тяжких змін, виявляється навколосуглобовий остеопороз, звуження суглобових щілин, а також ерозії, так звані узори, суглобових поверхень. Виникає генералізована атрофія м'язів, а також виявляються вузлики та тендиніт. З'являється деформація суглобів. Це підвивихи, ліктьова девіація або надмірне розгинання. На кінцевій стадії ревматоїдного артриту виявляється навколосуглобовий остеопороз, фіброзний або кістковий анкілоз. Виникає атрофія м'язів, виникають навколосуглобові ураження та деформацію суглобів. На даній стадії наявний анкілоз суглобів. До додаткових методів діагностики ревматоїдного артриту можна також віднести ультразвукову діагностику, яка дає можливість виявити синовіїд і наявність рідини в дрібних та великих суглобах. Дозволяє раніше, ніж за допомогою рентгенографії, виявити ерозію суглобових поверхень. У сухожиллях можна візуалізувати втрату волокнистої архітектури, кисту або розрив сухожилля. МРТ дає можливість рано виявити синовії, суглобові ерозії та набряк кісткового мозку, який може випереджувати синовії. КТ дозволяє значно раніше, ніж за допомогою рентгенографії, виявити деструктивні зміни в суглобах, є найкращим методом візуалізації субхондральних кист при збереженні безперервності кіркового шару або із незначним його перериванням. При МРТ може спостерігатися незмінений МР-сигнал, внаслідок чого зміни можуть залишитися невиявленими.
дуже ефективна при проведенні оцінки змін у шийному відділі хребта. На даному слайді також міститься малюнок МРТ колінного суглоба при ревматоїдному артриті. Виявляється потовщення синовіальних оболонок, яке на малюнку позначено стрілками. Метою лікування ревматоїдного артриту є клінічна ремісія, згідно з визначеними АСР та ЄУАР, або принаймні зниження активності хвороби, якщо досягнення ремісії є малоймовірним. Фармакологічне лікування ревматоїдного артриту включає наступні групи препаратів. Це хворобомодифікуючі антиревматичні препарати. Вони відіграють основну роль в лікуванні ревматоїдного артриту, оскільки запобігають деструктивним змінам у суглобах або відтерміновують їх виникнення. Ці лікарські засоби необхідно призначити негайно після постановки діагнозу. Їх поділяють на синтетичні та біологічні. Серед них широко вживаним є синтетичний препарат метотрексат у дозуванні 25-30 мг підшкірно або внутрішньом'язово на тиждень. Наступна група препаратів – це нестероїдні протизапальні препарати. Найбільш поширеними при лікуванні ревматоїдного артриту є ібупрофен, кетопрофен та диклофенак. Ще одним методом лікування є застосування глюкокортикоїдів у вигляді внутрішньосуглобових ін'єкцій. Це метилпреднізолон ацетат у дозуванні від 4 до 80 мг, бетаметазон у дозуванні 0,8-4 мг, дексаметазон у дозуванні 0,2-6 мг. На кожному етапі захворювання, також включно із метою профілактики, можна застосовувати методи лікувальної фізкультури та фізіотерапії. Це в першу чергу кінезіотерапія. Вона допомагає збільшенню сили м'язів, покращенню мобільності, профілактиці контрактури і деформації, уникненню інвалідності. Фізіотерапія – це електро-, лазеро-, термокріотерапія, масажі і бальнотерапія, які викликають анальгезуючий, протизапальний та міорелаксуючий ефект. Також дуже важливим напрямком є психологічна підтримка хворих на ревматоїдний артрит. У гострому періоді захворювання та у період високої активності ревматоїдного процесу рекомендується лікування позами, корекції склепінь кісті, дихальні вправи тощо. Важливо на даному етапі, щоб суглоби були в функціональному положенні. У міру зниження активності і за наявності схильності до контрактур слід здійснювати в пасивному режимі фізичні вправи за допомогою інструктора УФК. Фізичні вправи, звичайно, виконуються без предметів і з предметами. Останнім часом використовуються спеціальні механотренажери, такі як зображені на даному малюнку, де виконання вправ проводиться за допомогою підвісів, блоків і обтяжень. Реабілітація хворих на ревматоїдний артрит включає тривалі аеробні високоінтенсивні вправи, які зменшують прогресування рентгенологічних ознак деструкції суглобів, покращують функціональний статус. Аеробні тренування уповільнюють зниження мінеральної щільності кісткової тканини в ділянці шийки стегна, що корелює зі збільшенням м'язової сили. Рефлексотерапія при ревматоїдному артриті – це різноманітні способи впливу через шкірні, шкірно-м'язові нервові утворення, рецептори, різними за силою, характером і тривалістю подразненнями, що наносяться в певні рефлексогенні мікрозони, так звані точки акупунктури, з лікувальною метою. Рефлексотерапія стимулює енергетичні процеси і адаптаційно-компенсаторні механізми, а також має знеболюючу дію, метод фізіологічний та добре переноситься хворим. Ортезування – ще один з методів реабілітації. Ортези – це зовнішнє ортопедичне пристосування для стабілізації, розвантаження та корекції анатомічних і біомеханічних осей, захисту суглобів або сегментів опорно-рухової системи.
Ортопедична корекція дозволяє значно підвищити ефективність реабілітації хворих на ревматоїдний артрит. Є дані про вплив ортезування на запобігання або щонайменше гальмування розвитку типових деформацій китиці в променево-зап'ясткових суглобах. Ортезування – це перспективний метод реабілітації, але потребує подальших наукових досліджень. Таким чином, які ж можна зробити висновки? Ревматоїдний артрит – це хронічне системне захворювання сполучної тканини імунного генезу та невідомої етіології, яке характеризується неспецифічним симетричним артритом, позасуглобовими змінами та системними симптомами, що призводить до інвалідності і передчасної смерті. Для діагностики захворювання використовують як лабораторні методи дослідження, так і інструментальні, серед яких основними є ревматоїдний фактор, антитіла, рентгенографія, МРТ та КТ-діагностика. Хворобомодифікуючі антиревматичні препарати відіграють основну роль в лікуванні ревматоїдного артриту. Реабілітація хворих на ревматоїдний артрит використовується на кожному етапі захворювання. Ці дані дозволяють припустити, що довгострокові силові тренування можуть суттєво поліпшити фізичне благополуччя пацієнтів з ревматоїдним артритом без загострення активності хвороби. Зміни з боку м'язової системи можуть підтримуватись протягом декількох років. Наступна частина нашої лекції присвячена такому захворюванню, як деформуючий остеоартроз. Це захворювання, що виникає внаслідок дії біологічних і механічних факторів, які дестабілізують пов'язані між собою процеси деградації та утворення суглобового хряща і субхондрального шару кістки та остаточно вражають всі тканини суглоба. Зверніть, будь ласка, увагу на дане схематичне зображення змін суглобів при артрозі. Виникає субхондральні кісти кістки, потовщення суглобової оболонки, гіперемія синовіальної мембрани, ерозія хряща. На пізніших стадіях з'являються остеофіти, можливе виникнення фібротизації хрящової тканини та субхондрального остеосклерозу. Яка ж етіологія деформуючого остеоартрозу? По-перше, це травми суглобів, гострі та хронічні. Причиною можуть бути вроджені причини та аномалії розвитку, такі як асептичний некроз головки стегнової кістки. Можуть бути викликані ендокринними захворюваннями, такими як акромегалія, гіперпаратиреоз, цукровий діабет, ожиріння, гіпотиреоз. Захворювання спричинені депонуванням солей кальцію, це хондрокальциноз, гідроксиапатітова артропатія та інші захворювання кісток та суглобів, переломи, асептичний некроз, інфекції, подагра, ревматоїдний артрит та інші артрити, хвороба Педжета, остеопетроз, так звана мармурова хвороба кісток, розшаровуючий остеохондрит. До факторів ризику розвитку деформуючого остеоартрозу відносяться наступні. Це похилий вік, жіноча стать, надмірна вага та ожиріння, головним чином це стосується колінних суглобів, генетичні мутації, наприклад, гену колагену другого типу, механічні фактори, це виникає зазвичай у хворих, професія яких вимагає частого згинання колін, заняття професійним спортом, ослаблення сили навколо суглобових скелетних м'язів, перенесені травми, сидячий спосіб життя, інтенсивний аматорський біг. Виникає так зване порочне коло. Зниження рухливості призводить до виникнення зайвої ваги. Зайва вага викликає підвищення тиску в колінних суглобах. Підвищення тиску в колінних суглобах викликає руйнування хряща та посилення болю. А у пацієнтів, в яких виникає біль, виникає зниження рухливості. Клінічна картина деформуючого остеоартрозу. По-перше, це артрологія. Найбільш характерною ознакою є максимальна вираженість болю під час перших рухів після періоду спокою, так званий стартовий біль, та поступове її зниження під час наступних рухів. Обмеження мобільності суглобів,
з вторинною атрофією навколишніх м'язів. Симптоми, що виникають рідше, це розширення і деформація кісткових контурів суглоба, чутливість під час пальпації суглоба, крепітації під час рухів та ексудат в суглобі. Хвороба розвивається повільно, зазвичай з періодами загострення і ослаблення клінічних проявів. Прогресує незалежно від лікування, ніколи не регресує, хоча лікування може сприятливо впливати на перебіг захворювання. Ступінь інвалідності залежить від локалізації та запущеності хвороби. При деформуючому остеоартрозі кульшового суглоба біль може відчуватись у кожній ділянці стегна, але частіше спереду, у пахвині та в коліні. Зазвичай нейрорадіює до сідниць та інших тканин, розташованих вище суглобу. Обмеження мобільності рухів розвивається швидко. В першу чергу обмежується рух внутрішньої ротації і рух надмірного розгинання. Вторинно може виникати запалення місць прикріплення сідничних м'язів до великого вертлюга та борсит вертлюжної сумки, біль бічної поверхні стегна, атрофія сідничних м'язів та відносне вкорочення кінцівки. Вказані зміни частіше розвиваються на протилежній, перевантаженій стороні. При деформуючому остеоартрозі колінного суглобу біль відчувається в суглобі та верхній частині гомілки. Зазвичай хворий відчуває сильніший біль, коли спускається, аніж коли піднімається сходами. Згинальні та розгинальні рухи в суглобі можуть викликати відчуття крепітації. Контури колінного суглобу стають щільнішими та деформуються. Часто вторинно розвивається ослаблення та атрофія квадрицепсу стегна, ентезопатія бічних зв'язок суглоба, місць кріплення згиначів коліна та борсит гусячої лапки, що також викликає біль. При деформуючому остеоартрозі суглобів кисти і рук виникає біль у суглобах. Рідко є дуже докучливим, ураження часто є неболючим. Може спостерігатися короткотривала ранкова ригідність суглобів тривалістю зазвичай до 30 хвилин, деколи також після періоду спокою. Уражаються обидві кисті рук, що призводить до ущільнення контурів суглобів та їх деформації, найчастіше підвивихів. Переважно уражені дистальні міжфалангові суглоби – вузлики Гебердена і проксимальні міжфалангові суглоби – вузлики Бушара, другого п'ятих пальців і основи великого пальця кисті. При виникненні деформуючого остеоартрозу суглобів хребта домінує біль у паравертебральній ділянці, який зазвичай посилюється під час руху. Мобільність хребта є значно зниженою. Найпоширенішими дегенеративними змінами хребта, хоча й з обмеженим клінічним значенням, є крайові остеофіти тіл хребців. Яка ж діагностика деформуючого остеоартрозу? По-перше, це рентгенографія суглобів. До типових уражень належить звуження суглобової щілини внаслідок деструкції хряща, дегенеративні кісти, геоди, в епіфізах внаслідок руйнування кісткової тканини, ущільнення субхондральної кісткової тканини, склеротизація, остеофіти, кісткові розростання на межі хряща і кістки. До інших методів візуалізаційної діагностики – КТ, МРТ, УЗД, сцинтіграфія – можуть бути необхідними для диференціювання з іншими захворюваннями суглоба та кісток. МРТ може виявити доволі ранні зміни ще до появи клінічних та рентгенологічних симптомів. Головною метою лікування деформуючого остеоартрозу є ліквідація болю та підтримка найкращої функціональності. Першою є немедикаментозна терапія. Це дієта з метою зниження маси тіла у хворих із ожирінням або надмірною вагою. Фізіотерапія, головним чином кінезіотерапія з метою збереження діапазону рухів у суглобі та м'язової сили, може також зменшити вираженість болю. Які ж завдання кінезіотерапії при деформуючому остеоартрозі? Перше завдання – це збереження об'єму рухів в ураженому суглобі при першій та другій стадії захворювання. Друге – це попередження патологічних деформацій або стабілізація постійної компенсації.
Третє – зміцнення м'язів вираження кінцівки. Четверте – корекція статичних порушень хребта, тазового поясу та нижніх кінцівок. П'яте – це поступова адаптація до побутових та виробничих навантажень. Шосте – покращення діяльності органів та систем організму. Кінезіотерапія при деформуючому остеоартрозі має певні особливості. В заняттях кінезіотерапією рекомендують використовувати наступні фізичні вправи: загальнорозвиваючі, динамічні дихальні вправи, коригуючі, спеціальні вправи, ізометричні напруження м'язів з послідуючим їх розслабленням на уражені кінцівки, активні махові рухи з великою кількістю повторень до появи болю, динамічні вправи з незначним навантаженням в полегшених вихідних при першій та стадіях захворювання, фізичні вправи у воді, заняття на тренажерах та трудотерапію. Вправи слід виконувати у повільному темпі з амплітудою рухів до появи болю. Заняття кінезіотерапією проводять індивідуальним або малогруповим методом. Тривалість заняття – від 30 хвилин на щодному до 45-60 хвилин на тренувальному руховому режимі. Фізіотерапію при деформуючому остеоартрозі призначають для поліпшення мікроциркуляції і трофічних регенеративних процесів, розвитку глибокої активної гіперемії, гальмування розвитку дегенеративно-дистрофічних змін, усунення рефлекторного м'язового спазму і зміцнення ослаблених м'язів, підвищення загального тонусу, загартовування організму. Зазвичай призначають електрофорез із протизапальними препаратами, ультрафіолетове випромінювання на область суглоба, діадинамотерапію, магнітотерапію, лазеротерапію, озокритові аплікації, радонові та сірчановодневі ванни, а також гідромасаж. Завданнями масажу при артрозі в суглобі є активізація циркуляції крові та відтік лімфи, що сприятиме покращенню трофічних процесів у тканинах ураженого суглоба та запобігатиме атрофії м'язів, що його рухають, сприяти зменшенню больового синдрому та скутості суглоба, усунути контрактуру та підвищити рухомість ураженого суглоба. Масажують нижню кінцівку та сам суглоб, також призначають масаж поперекового-крижового відділу хребта. Гідрокінезіотерапію при деформуючому остеоартрозі слід проводити в басейні з прісною водою при температурі води 30-32 градуси. Гідрокінезіотерапія спрямована на зміцнення навколосуглобових м'язів. Фізичні вправи виконуються у бортика басейну і складаються з рухів руками і ногами з подоланням опору води, імітація їзди на велосипеді, ножиці, продольні та поперекові, рухи руками і ногами догори вниз, зі сторони в сторону, з поступовим збільшенням амплітуди рухів. Положені стоячи на здоровій нозі на підвищенні 10-15 см виконують махові відведення, розгинання в кульшовому суглобі ушкодженої кінцівки, махові згинання та розгинання в колінному суглобі. Рекомендують також плавання стилем кроль в ластах для підвищення силової витривалості м'язів кінцівок. До лікування деформуючого остеоартрозу також можуть бути залучені ортопедичні засоби – це палиці, милиці, корекційні устілки для взуття, коректори осі кінцівки, стабілізатори колінного суглобу, в тому числі еластичне бандажування, зовнішня корекція позиції – це медіалізація колінної чашечки, а також хірургічне лікування – це артроскопічні втручання, алопластика суглобу, пателектомія, остеотомія, коригуючі вісі кінцівки та артродез. Фармакологічне лікування деформуючого остеоартрозу включає наступні групи препаратів. Це анальгетичні лікарські засоби, які покращують якість життя та функції кінцівки, однак суттєвим чином не впливають на перебіг захворювання.
Наприклад, парацетамол в максимальному дозуванні 4 грами на добу. При наявності протипоказань, непереносимості або неефективності наведених вище лікарських засобів призначають опіоїди, наприклад, трамадол в дозуванні 25-50 мг кожні 6 годин або кодеїн по 10-20 мг кожні 6 годин. Також застосовують лікарські засоби для зовнішнього застосування, найчастіше у вигляді гелей та мазей. Це нестероїдні просто протизапальні засоби та капсаїцин, які можуть ефективно купірувати біль. Глюкокортикостероїди. Можете розглянути доцільність одинарної внутрішньосуглобової ін'єкції у період загострення симптомів, і в разі, якщо енергетики не є достатньо ефективними. Так звані повільно діючі симптоматичні лікарські засоби, які застосовують при деформуючому остеоартрозі, це зазвичай препарати для перорального застосування. Це глюкозаміносульфат, хондроїтинусульфат, діацероїд, екстракт фітостеролів та жирових кислот з плодів авокадо та сої, які мають на меті відновлення хрящової тканини. Гіалуронова кислота. У більшості, більше ніж 70% осіб, які пройшли лікування, після повторних курсів ін'єкцій гіалуронової кислоти до колінного суглобу спостерігали зазвичай помірне клінічне покращення тривалістю до кількох місяців. Таким чином можна зробити наступні висновки. Деформуючий остеоартроз – це захворювання, що виникає внаслідок дії біологічних і механічних факторів, які дестабілізують пов'язані між собою процеси деградації та утворення суглобового хряща і субхондрального шару кістки та остаточно вражають усі тканини суглоба. Найрозповсюдженіший симптом при деформуючому остеоартрозі – це артрологія. Методи дослідження включають рентгенографію, КТ, МРТ, УЗД, сцинтіграфію. Головною метою лікування є ліквідація болю та підтримка найкращої функціональності, що досягається за допомогою медикаментозних та немедикаментозних методів лікування. Фізіотерапія при деформуючому остеоартрозі включає такі методи: тривале розвантаження ушкодженого суглоба з використанням ортопедичних заходів, дієтотерапію та засоби фізичної терапії, такі як кінезіотерапія, масаж, фізіотерапевтичні процедури, гідрокінезіотерапія, механотерапія. Фізіореабілітація в умовах реабілітаційного центру призначають з урахуванням стадії захворювання, клініко-функціонального стану опорно-рухового апарату, супутньої патології та рухового режиму. Наступна частина нашої лекції присвячена такому захворюванню, як хвороба Бехтерєва або ангіозуючий спондилоартрит. Це хронічне, переважно прогресуючий запальний процес невідомої етіології, що вражає головним чином крижово-клубові суглоби, суглоби хребта, фіброзні кільця та зв'язки хребта, що призводить до їх поступового анкілозу. Етіологія ангіозуючого спондилоартриту наразі не з'ясовано, але велике значення в його розвитку має генетична детермінованість. Наявність генетичного маркеру HLA-B27 виявляється в 90-95% усіх випадків. Згідно з рецепторною теорією, антиген HLA-B27 є рецептором для етіологічного пошкоджування фактора – бактеріальний антиген, вірус тощо. Утворений комплекс призводить до синтезу цитотоксичних Т-лімфоцитів, які можуть пошкоджувати клітини та тканини, де знаходяться молекули антигену B27. Теорія молекулярної мімікрії полягає в тому, що бактеріальний антиген в комплексі з другою молекулою HLA може мати подібні за HLA-27, B27 властивості і знижувати імунну реакцію на пептид, що спричиняє розвиток хвороби. Це так званий феномен імунної толерантності. В результаті цього розвивається імунозапальний процес з ураженням поперекових-кульшових з'єднань, а пізніше і інших суглобів, з розвитком активного фібропластичного процесу і утворення фіброзної рубцової тканини з наступною її кальсифікацією
та осифікації. Згодом розвиваються фіброзні та кісткові анкілози суглобового осьового скелета, рідше периферичних суглобів з окостенінням зв'язкового апарату хребта. Клінічна картина анкілозуючого спондилоартриту включає наявність загальних симптомів, таких як субфібрилітет, втрата маси тіла, відчуття втоми, ураження опорно-рухового апарату. Це характерний біль у поперекково-крижовій ділянці, що радіює у пахвини, сідниці та колінні суглоби. Зазвичай тупий, його складно локалізувати, однобічний чи двобічний, інтермітуючий, через декілька місяців постійний. Симптоми артриту гомілково-стопних або колінних суглобів, ентезит ахілового сухожилля або підошвового апоневрозу, інших суглобів, найчастіше кульшового і плечового, рідше грудинно-ключичного, скроново-нижньощелепного та інших. Біль часто посилюється вночі, зранку приєднується відчуття скутості. Інтенсивність болю зменшується після виконання фізичних вправ. Біль та обмеження рухливості хребта наростають поступово, по мірі втягнення в запальний процес щоразу вищих відділів хребта. Обмеження рухливості хребта при анкілозуючому остеоартриті. Поперековий відділ. Зникнення фізіологічного лордозу. Грудний відділ. Біль у межах грудної клітки, що посилюється під час дихання і радіює від хребта вперед, вздовж ребер, що відрізняє його від певрального болю. У шийному відділі це обмеження, пізніше втрата рухливості, часто зникнення лордозу або сформування кіфозу. Зникнення фізіологічних вигинів хребта і його анкілоз та часті супутні зміни в периферичних суглобах приводять до зміни осанки пози брахача та виникнення контрактури в межах кінцівок. На даному малюнку зображена та сама поза брахача при анкілозуючому спондилоартриті. Симптоми для визначення рухомості різних відділів хребта наступні. Симптом підборіддя грудина. Здатність притиснути підборіддя до грудини, що порушується, у нормі відстані між ними не залишається. Симптом Форестіє. Хворого просять щільно притиснутися спиною до стіни і вимірюють відстань між стіною та потилицею, що дозволяє визначити вираження шийного кіфозу. Екскурсія грудної стінки на максимальному вдиху і видиху на рівні четвертого міжреберного проміжку при анкілозивному спондиліті порушено. Симптом Кулешевського Патріка – це поява болю при натисканні долонями на гребені клубових кісток у положенні лежачи на спині і на боці. Симптом Томаєра – збільшується відстань між кінчиками пальців і підлогою при згинанні спини і повністю розігнутих колінних суглобах. Клінічна картина при анкілозуючому спондилоартриті також включає передній увеїд. Він характеризується виникненням болю, гіперемії, погіршенням зору, світлобоязні. Симптоми зникають через 4-8 тижнів, однак можуть рецидивувати. Якщо раніше не було впроваджено адекватного лікування, може розвинутись глаукома і втрата зору. Ураження серцево-судинної системи зазвичай виникає нечасто, менше ніж 10% хворих. Це артальна недостатність, запалення висхідної частини аорти, порушення провідності та навіть перикардит. Як діагностувати анкілозуючий спондилоартрит? По-перше, це лабораторні дослідження. Підвищення швидкості сідання еритроцитів та рівня цереактивного білка у сироватці у періоди загострень, лейкоцитоз, незначна нормохромна анемія, протеїнурія і еритроцитурія, гіпергамаглобулінемія, часто за рахунок імуноглобуліну А, ревматоїдного фактора імуноглобуліну А, не імуноглобуліну М, та HLA B27. Візуалізаційні дослідження. Це прицільна рентгенографія крижово-суглобових клубових суглобів. Виявляється помірно виражений або запущений сакроілеїд при більше ніж одному із наступних змін: ерозії, склерозування,
розширення або звуження суглобової щілини, або часткове аж до повного її зарощення, рентгенографія хребта, шийного і поперекового-крижового відділу, виявляються анкілози суглобів, поступова кальцифікація зв'язок, повне зрощення хребта, що нагадує за формою бамбукову палицю. МРТ виявляє ранні запальні зміни, а також вторинне до запального процесу структурне ушкодження крижово-кульшових суглобів та хребта. Оскільки значна запальна активність на МРТ-картині, набряк кісткового мозку, особливо в межах хребта. Як же відбувається лікування анкілозуючого спонділоартриту? Перший крок – це кінезіотерапія, яка посідає провідне місце у збереженні рухомості хребта, його розвантаження, активації діафрагмального дихання шляхом виконання дихальної гімнастики 1-2 рази на добу протягом 30 хвилин. ЛФК впроваджується обережно з підвищенням навантаження 3-4 рази на день. При незначній активності процесу використовують масаж м'язів спини. Лікувальна фізкультура при анкілозуючому спонділоартриті. Основою комплексів лікувальної гімнастики і самостійних занять є спеціальні вправи, які забезпечують максимальне збереження функції. Використовують активні рухи, махові рухи з обтяженням і без, вправи на зміцнення слабких м'язів і розтяг м'язово-зв'язкового апарату. Слід уникати появи болю. Рекомендують гідрокінезіотерапію, ходьбу, рухливі ігри, теренкур, прогулянки. Потрібно уникати підйомів важких речей або стрибків. Другий крок – це зменшення вираженості больового синдрому та запальних явищ у хребті та суглобах. Препаратами вибору є похідні піразолонового ряду, такі як фенілбутазон, оксифенілбутазон, азапропазон, фенпропазон. Нестероїдні протизапальні засоби, такі як індометацин. Глюкокортикоїдна терапія шляхом введення внутрішньосуглобового чи переартикулярно бетаметазону, трамцинолону, метілпреднизолону, внутрішньом'язово, внутрішньовенно. Зазвичай курс складає від 3 до 6 ін'єкцій. Третій крок лікування анкілозуючого спондилоартриту – це базиста терапія із застосуванням сульфаніламідних препаратів, цитостатиків та глюкокортикостероїдів. Сульфасалазин або салазопіридазин по 1 граму двічі на добу. Дозування зазвичай складає 40 мг на кілограм на добу. Четвертий крок – це застосування біологічних агентів, таких як інфліксимаб, етанерцепт, адалімумаб та інші інгібітори фактора некрозу пухлин альфа. П'ятий крок лікування анкілозуючого спондилоартриту – це зменшення м'язового спазму та патологічної напруги м'язів. Використовують толперизон, тіназидин, ізопретан. Шостий крок – це покращення мікроциркуляції та кровопостачання в хрящах та кістках. Це ніфідипін та пентоксифілін. Якщо всі вираховані вищі засоби виявляються неефективними, то слід переходити до сьомого кроку – це хірургічне лікування. До синовектомії, ендопротезування суглобів, вертебротомії вдаються тільки у разі неефективності медикаментозної терапії. Восьмий крок – це фізіотерапія. Це ультразвук, діадинамофорез з анальгіном, індуктотермія, рефлексотерапія, магнітотерапія, бальнотерапія. Показане санаторно-курортне лікування – в санаторіях Хмільника, Одеси, Черчі. Первинна профілактика анкілозивного спондиліту на даний момент не розроблена. З метою вторинної профілактики виникнення загострення захворювання використовують нестероїдні протизапальні препарати та глюкокортикостероїди в низьких дозах упродовж місяців і років. Таким чином можна зробити наступні висновки. Анкілозуючий спондилоартрит – це хронічний, переважно прогресуючий запальний процес невідомої етіології,
що вражає головним чином крижово-клубові суглоби хребта, фіброзні кільця і зв'язки хребта, що призводить до їх поступового анкілозу. В клінічній картині біль та обмеження рухливості хребта наростають поступово, по мірі втягнення у запальний процес щоразу вищих відділів хребта. Для діагностики анкілозуючого спондилоартриту використовують лабораторні, такі як виявлення шва B27, та інструментальні методи дослідження – рентгенографію, МРТ. При лікуванні кінезотерапія посідає провідне місце у збереженні рухомості хребта, його розвантаженні, активації діафрагмального дихання. Для зменшення вираженості больового синдрому та запальних явищ у хребті та суглобі використовують наступні групи препаратів. Нестероїдні протизапальні препарати, сульфаніламідні препарати, цизостатики та глюкокортикостероїди. Дякую за увагу.